їх світлі душі, їх славні діла, їх мужній подвиг. І нехай биття ваших сердець доєднається до великої, міцної, незламної пам'яті нашого народу. І нехай це буде часточка вкладу у нашу майбутню перемогу. Прошу квіти спустити на воду. Ти полинь віночок, наш вінок пам'яті. Передай світлим душам нашу любов, нашу шану і нашу вдячність. І нехай з їхньої долі виросте наша воля. Нехай буде країна наша вільною, незалежною. Нехай кожна дитина усміхнеться сонечку щоранку. Нехай кожен воїн повернеться до своєї родини. А море наше плюскотить, ніжними хвилями торкаючись берегів нашої рідної неньки України. А нехай хвилі могутні накривають наших ворогів, щоб вони ніколи не повернулися на нашу землю. Вічна пам'ять нашим героям!